Близько 90 кілометрів від Ужгорода, і ми знаходимося на гірськолижній базі «Ужок». Як бачимо, снігу тут є, однак нема відпочиваючих, і можна побачити, що сама база не працює. Село Ужокщина, Великоберезнянщині – крайній населений пункт на півночі Закарпаття. Далі за одноіменним перевалом розпочинається Львівська область. Враховуючи, що з усіх сторін населений пункт оточують гори, тут ще з довоєнних часів активно розвивався гірськолижний спорт. Сьогодні його представляє гірськолижний комплекс «Ужок». Сама гірськолижна база забезпечена бугільним підйомником. Як бачимо, він знаходиться в досить справному стані, за ним доглядають, однак чомусь відпочиваючих немає. База забезпечена двома гірськолижними трасами, кожна з яких завдовжки близько 500 метрів, а їх перепад висоти від початкової та до кінцевої точки становить 80 метрів. Як можна побачити, траса тут досить широка та полога, а це особливо важливо для тих новачків, які хочуть пізнати ази гірськолижного спорту. І що не менш важливим залишається той факт, що сам відпочинок тут значно дешевший, ніж інших гірськолижних курортах області. Та навіть цінова політика для гірськолижної бази не стала основним чинником приїзду туристів. Тут проблема криється зовсім в іншому. Інфраструктура, на жаль, бажає кращого, і, мабуть, основною причиною цього є відсутність туристів. База забезпечена також кімнатами відпочинку, де приїжджі мають нагоду залишатися на ніч. Змоги побачити будівлю зсередини ми не мали, так як з відсутністю туристів тут і немає господарів. Все закрито під ключ. Тільки від місцевих мешканців дізнаємось, що база зазвичай працює по вихідних, і це тільки в тому випадку, якщо на ній будуть присутні гості. Приїжджають із великих міст, працює вона в неділю, працює від 1 десь до 4 годин. Туристи сюди приходять, там є готель. Та много чого бракує. То вже більш тих попитайте, хто там все катає. Снігом зв'язано, як паде сніг, так і приходять. Основним фактором приїзду туристів саме до цього гірськолижного підйомника є, звичайно, дорога. Однак, як можна побачити, вона тут знаходиться в досить незадовільному стані. Та незважаючи на це, приїхати сюди можна потягом. Біля самої гірськолижної траси проходить залізнична колія, а в декількох сотнях метрів звідси знаходиться і сама станція. Здавалося б, усі умови – гори, сніг, транспортування – є для повноцінного розвитку гірськолижного спорту. Однак в цьому списку бракує тільки одного – інвестицій. З їх появою в селі, впевнені, база приноситиме прибуток не тільки собі, але й значній частині селян. Як це характерно в багатьох населених пунктах Закарпаття і не тільки, де діють гірськолижні курорти.